Це один із дачних кооперативів Запоріжжя, куди вчора вночі влучив ворожий снаряд. Внаслідок цього 5 дач зазнали руйнувань. Господар однієї з них, Леонід, каже, коли стався вибух, був у Запоріжжі. Позвонили знайомі. Сказали, що произошло щось близі моєго дому. Всі вікна вибиті, вон кондиціонер. Чоловік нині наводить лад у своїй оселі, закриває розбите скло дошками. Каже, епіцентр вибуху через дорогу у сусідньому будинку. Господарів у приміщенні не було. Десь о 21-й годині дивились телевізор, вибухи 1-2, ну, як касетні, як серійні. Кажуть, хлопці от приїжджали, тут МНС, військові були, кажуть, касета розкрилась. На щастя, люди з Польщі працюють, ну, заробили 3 роки грошей, приїхали, побудували, поїхали заробляти. А оцей будинок навпроти, тут люди ночували, постраждалих немає. Вимкнуло світло в всьому кооперативі, намагалися вмикати, воно вибиває, ну, тут відновлюємо своїми ресурсами, електромережі державні не напрягаємо. Вчора вночі російські військові атакували ракетами околиці обласного центру. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Поцілили поруч із медзакладом. Там повилітали шибки, поранених немає. Вже вранці ворог обстріляв селище Кушугум. Ракети С-300 зруйнували станцію технічного обслуговування. Слава Богу, що люди, 15 чоловік, тільки передівалися, готувалися до своєї приходу до роботи. І з іншого боку, це просто дійсно чудо, що люди вижили. 15 чоловік не постраждали. 90% пошкоджене підприємство – це спецтехніка, яка призначена для перевозки різних там продуктів харчування. Це підприємство, таке достатньо сильне підприємство, яке дає майже 30% доходу селищного бюджету. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.